Минула зима для українців була вкрай важкою, періодично без світла та з постійними обстрілами. Ми видихнути змогли лише після настання весни. Тепер же знову скоро зима і знову підготовка. Але готується не тільки Україна, а й Росія. В головному управлінні розвідки повідомили, що РФ розгорнула вздовж державного кордону України 46 пускових установок оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». При цьому представник ГУР Вадим Скібіцький наголосив, що використанням комплексів «Іскандер» йде методичне знищення насамперед цивільних об'єктів нашої держави. Для розуміння, до передачі Києву ЗРК «Петріот» ракети, випущені з «Іскандеру», збити було просто неможливо. В українському Defense Express підрахували кількість ракет, які мають росіяни для використання «Іскандером». В першу чергу у виданні відмітили, що перша за час повномасштабної війни РФ проти України стала відома кількість пускових установок ОТРК «Іскандер», зосереджених проти нашої держави. Згідно даних, на початку поточного року російська армія мала загалом 150 пускових установок. І це ще тоді був неповний комплект на 14 існуючих ракетних бригад, які мали мати по 16 пускових установок на бригаду. Нині ж мова йде про 46 установок, а це, зазначають у Defense Express, взагалі неповний еквівалент лише трьох ракетних бригад. Однак важливим є ще і кількість ракет. За даними ГУР, на кінець серпня цього року окупанти мали в запасі аж 270 крилатих та балістичних ракет до ОТРК «Іскандер» та планували виготовити у серпні ще 30 балістичних і 12 крилатих ракет до комплексів. Для порівняння, на початку січня росіяни мали 144 балістичні та крилаті ракети. З цього всього експерти видання роблять висновок, що, ймовірно, цієї зими окупанти стануть активніше використовувати «Іскандер» для ударів по нашій енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі нашої країни. Але панікувати не варто. Поки що це все припущення. Тож зберігаємо спокій і віримо в сили оборони. Пережили одну зиму, переживемо і другу. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал. А також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.